Сьогодні педагоги приймали вітання на своїх робочих місцях. Мова піде про діячів позашкільної освіти, керівників гуртків, творчих майстерень, груп раннього розвитку. Найпотужнішим центром позашкільної освіти у Кременчуці є будинок дитячої та юнацької творчості. Про проблеми та здобутки галузі, а також як святкували фахівці БДЮТу, знає Олександра Демеденко. Віталій Малецький у шкільні роки відвідував будинок дитячої та юнацької творчості, тож привітати колектив закладу завітав і як віце-мер, і як колишній вихованець. Втім, перед початком урочистостей перевірив цьогорічні напрацювання. Зокрема, відремонтований за бюджетні кошти тепловузол. Повністю поміняні всі труби на сучасні, поміняні всі термометри, манометри, поставлений грязізборник, тобто все зроблено по сучасним требуванням, тепер це все соответствует и еще очень долго будет все функционировать. То есть они все приняли, все опломбировали, да, все да, да, да. Тепло... Счетчик стоит современный. Счетчик это да. Ну я згадую, как это все выглядело буквально несколько месяцев тому, это все трималось на фарбе фактично, условии. На честном условии, потому что было уже несколько десятилетий эксплуатации. А теперь все перекрывается, все вимірюється, тиск, подача воды, подача тепла, то есть все на сучасному уровне и теперь жодних проблем с тепловузлом. Ну так и должны быть теплові узлы в усіх закладах комунальних, тому що це треба зробити зараз, зважаючи на те, що і енергоносії здорожчали, і зважаючи на те, що комунікації зношені, їх треба вчасно замінювати. Утім, аби закріпити результат, у закладах освіти необхідно проводити увесь спектр заходів з енергоефективності приміщення, впевнений Віталій Малецький, від заміни вікон і батарей до утеплення стін. В цьому закладі ще чимало ремонтних робіт. Наприклад, заміни потребують ось ці вітражі. Проте значний творчий потенціал. На сьогодні БДЮТ відвідує більше тисячі дітей. Діє 23 творчі об'єднання, в них 58 груп різного віку. Вихователям і вихованцям є чим пишатися. Таке різноманіття гуртків є лише тут. Зокрема, для найменших – студія раннього розвитку. Дітки тут зовсім маленькі, 4-5 років. Ну, обладнаний у них ігровий куточок, і вони трохи займаються за партами, потім вони сідають на ці килимки, і вже в них ідеї там спілкування, ігри. І дітей, як кажуть, в тренді. А ще чимало гуртків – вокальних, танцювальних, мистецьких. Більшість цих колективів відомі у місті, є призерами і лауреатами різноманітних конкурсів. Все це – досягнення педагогів, яким сьогодні найщиріші вітання та відзнаки. Для кожної дитини ви створюєте можливість у житті. Зараз можна говорити, що це вікно можливостей, тобто шлях, який можна обрати. Велика подяка і щире захоплення вашими вміннями, вашими талантами і вашою роботою. Сьогодні у Кременчуці є достатній кадровий потенціал для виховання підростаючого покоління. Не лише у БДЮТі, а й в усіх закладах освіти. Ми вчимося у вас відчуттю прекрасного. Ми вчимося у вас тому, як ви вкладаєте душу своїх дітей, своїх вихованців, як ви створюєте для них